словами жителя будинку номер 10 за адресою набережна Стефаника Василя Миронюка, дорожня розмітка дуже необхідна. Мені легко спостерігати, як переходять люди. Досить таки небезпечно буває, особливо коли з дітками. Колись була розмітка, але вона знесена вже шинами машин і так далі. Потрібно ставити якусь конкретну, і якесь обмеження швидкості має бути обов'язково. Тому що, як би воно не було, в цьому районі проживає дуже багато людей. Організатор цієї акції та співзасновник громадської організації Vision Zero Віктор Загреба каже, їх мета – покращити безпеку дорожнього руху. І, власне, ми зверталися, я особисто звертався з листами з цього приводу, коли бачив аварійні ситуації, коли мене особисто з дітьми ледве не збила машина, коли ми з велосипедами переходили вулицю. Патрульна поліція написала, що вони винесли вимогу припис до мерії про нанесення розмітки, а мерія потім в особі управління транспорту зв'язку відповіла, що ця вулиця не перебуває на балансі у них. Акцію «Безпечна набережна» організували громадські активісти. Зараз вони самостійно малюють дорожню розмітку. За словами організаторів, вони неодноразово зверталися до міської влади із цією проблемою, проте мерія заявляла, що вулиця не на балансі у міста. Зараз ми зателефонуємо до Михайла Смушика, це директор міського департаменту житлово-комунальної політики і благоустрою, і запитаємо, чому, власне, дорожню розмітку малюють громадські активісти, а не цим питанням займається міська влада. Наразі Михайло Смушик не відповідає на наші телефонні дзвінки. Нагадаю, 20 червня Руслан Марцінків повідомив у Фейсбук, що у травні взяли вулицю на баланс, однак розмітки на вулиці досі немає. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.